У День рідної мови 9 листопада не тільки писали український диктант, а ще й експериментували. У Дніпрі, наприклад, представили книгу українською латинкою, теж «Бешкет». Трійка авторів позиціонує її як збірку пригодницьких текстів у стилі італійського футуризму. Сюжет розгортається навколо юнаків, оповідає про їхнє життя та пригоди. Працювали над книгою Дмитро Савченко, Тимофій Іванов та Олексій Бешуля. Латинку обрали в якості, як я зазначив, експерименту. Правильно транслітувати текст авторам допомогли представники проєкту «Зелена латинка». Для цього вони створили спеціальну програму, що вона змінювала кириличний шрифт. Олексій Бешуля каже, вони залишили букву «Й», тому що вона підкреслює самобутність української латинки. По-перше, це наш експеримент стосовно переходу української мови на новий шрифт. По-друге, щоб відмежуватися від російської мови, від кириличного світу, який є, звужується з кожним днем. Для чого це було зроблено? Для виходу на нові грані, на нові культурні рівні, на те, щоб, скажімо так, культура не застоювалася, не перетворювалася в якесь там болото аморфне, а розвивалася за новими гранями, здобувала якісь нові форми.